Главный тренер баскетбольного клуба «Говерло» Павел Пискарев, центровой Роман Гуменюк. Роман, пожалуйста, ваш краткий комментарий матча. Старались, хотіли виграти, готувались, майже 10 днів у нас було до підготовки. Розбирали, десь не вийшло, десь не попали, звичайно, мало забили, 53 очка всього, от зараз дивлюсь в статистиці. У захисті, в принципі, непогано, я думаю, що справились. Ну, не попали, десь не забили, десь не вистачило. Боролись, хотіли виграти. Спасибо. Тренер. Перше вітаю команду будівельника, так, з перемогою. Вони будуть грати в фіналі завтра. Хороша команда, в неї великі традиції. Що по нашій грі, перше хочу, що відзначити, це програний підбор, а друге, це дуже поганий процент нашої реалізації з ігри. От і від цього всі пішли проблеми. Ми не могли забити свої м'ячі, в принципі, відкриті були помилки як в захисті, так і в нападі, але за рахунок поганого процента ми програли. Дякую.